Леді та джентльмени, я продовжую Hellgate London, і тут в продажі у нас непоганий протигаз, достатньо стильний. Не набагато він сильний, ніж наш, він гірший, ніж наш, тому що цей. Але я хочу його використати, подивитись, може він в шоколадному, в шоколадній місцині буде ліпший. Тому що, може, мене той газ, який там розповсюджується, не буде пробувати. Офелія наливайка втрачає willpower чуть-чуть. Небагато, я б сказав. І сила плюс 2. Rate of Marksman Skills трошки підвищується. Я не буду його грейдити в магазині, витрачати на це бабки, тому що він, до речі, скільки коштує? Набагато дешевше, ніж мій попередній. Але стильно виглядає, як найманець якийсь, наша героїня. 1600 бабла. І на зелених предметах нині ми, на зелених бустерах. Вімкнути мапу. Затусуватися куди, прошу нагадати, на Адміралтійській арочку. Через арочку пробігаємо і всіх знищуємо там. Арочка попереду. Хантергард. Олена, щось ви засумували. Олена, в неї крутий пірсинг зато. А Джеремі? Ну, Джеремі тусується. Це не Джеремі, це Єремія. Адміральська арка. Давайте ще раз її пройдемо. Не буде нічого складного. Цікаво, чи будуть сходи Єрихона, не знаю. Що, в мене навички я вкладав? Ні, в мене все окей, я гранату вкачав. Так, біжуть. Навіть не встиг подивитися, як вони називаються. О, в нас тут закатовані душі. Оці негідники стріляють електрикою. Небезпечно достатньо, але моя гвинтівка випалює тут просто все підряд. І не буде, нема ніякої проблеми. Fire Snap називаються смішні такі. Давайте. О, снайперська гвинтівка. Ну давайте продемонструємо надзвичайний ствол, який перезаряджається 23 години. І з нього, ну давайте, от тут Торментер, бабах! Навіть пів щита я йому не зніс цієї гвинтівки. Ну її треба модифікувати, певно, і треба дістати якусь синю гвинтівочку, щоб вона була потужна. Так, закатовані душі, слухайте, тут небезпечні достатньо супротивники, тому що вони, якщо їх багато, якщо вони накопичилися, то можуть мені щось протидіяти. А тут ще Торментер, судячи з усього, тусується, тому що я бачив зону впливу. Ось він ефірний, до речі, негідник. Слухайте, сильно мені тут засандалили, використовую, а не можу використати нічого. З мене ману хтось витягує. Мені хтось здав позаду, дуже потужно. Це хтось, це білка супротивника, я таке вже зустрічав. Це, здається, в... не знаю, туди дві гранати. Це Серафім унікальний, мені такий попадався поза кадром, який ставить мітку, і на цю мітку прилітає Napalm Strike, щось на кшталт моєї білки, яку я, до речі, не брав, бо не хочу її користуватися. Мене все влаштовує, як в мене є. Добре, сходи Єрихону нас очікують. Це і готовий. Ну тут немає ніяких проблем у нас. Трошки йдемо вниз. Нас цікавить сьогодні шоколадна фабрика. І бос Чарлі. Там у нас, до речі, два завдання, тому що я не виконав минулої серії всі завдання на тій фабриці. Гра продовжує розкривати себе, і чим далі, тим ще більш цікаво. Тобто вона продовжує подобатись, і вона просто дійсно надзвичайна. Це саме те, що мені так давно шукав я таку гру. Таку прекрасну гру, як Hellgate London. І ми продовжуємо нашу тусовку. А де перехід, перепрошую? Тут не буде його. Буде, ось тут. О! От зона впливу його, Торментер ефірний. Летить граната, друга граната, подивіться, долітає прямо до нього. Тобто перша, моя... оця граната фазова, вона не так швидко летить. Я, може, не дочитав про навички щось. Може, там написано, що вона не так потужно летить. Не знаю. Йдемо в шоколадний парк. І готуємося зустріти Чарлі. Значить, минулого разу в шоколадному парку був туман такий противний, який мене коцав. І щось на кшталт аномалії. І я нічого з тим зробити не міг. Зараз я в протигазі, може, мене не буде це пробувати. Тому що за такими речами треба слідкувати. Дуже багато зомбі з нівідкіля просто з'явилися. Вони готували підступну засідку. Хотіли підстерегти Офелію Наливайку, але... Офелію Наливайка не дасть себе підстерегти. Вона тут сама кого хочеш підстереже. Ще минулої серії тут був рарний зомбі. Ну і локація, судячи з усього, дуже велика.
і на ній ми круто затусуємося. Ось ця аномалія. Я зараз в протигазі, давайте перевіримо, чи буду я помирати від неї. ХП потрошки зникає, да, вона мене все ж таки підпалює. І ще все потемніло перед очима. Використовую інжектор. Може, можна якийсь баф використати. Зомбі пруть, слухайте. І протигаз не допомагає. Трошки є асоціації зі сталкачем. Хотілося би зробити ще один україномовний сезон, і може я зроблю. Ох, нічого собі, апокаліптичний волкер. Любить дуже ходити і нав'язувати всім апокаліпсис. Сталкач можна було би зробити, нічого не видно. От такий. Я би хотів пограти в старі моди на сталкач. Знаєте, є пару прикольних модів достатньо. І дійсно вартують уваги. Проблема в тому, що вони російськомовні і, ну, більшість з них. І щоб їх перекласти, я не хочу грати в ігри українською мовою, щоб було, знаєте, щоб був російський текст. Воно не естетично виглядає, як на мене. Може, я Call of Чорнобиль сяду і перекладу Call of Чорнобиль, тому що є така можливість насправді. Але це треба буде засісти, ну, капітально. Але хотілося б, тому що озвучка є, озвучку хлопці зробили, причому хлопці зробили навіть озвучку Call of Чорнобильської таємниці зони. І тексту навіть шматочки, ось. Можна буде взяти це за основу, але проблема в тому, що коли в Чорнобиль така штука, це пісочниця, і ти ставиш ті модифікації та аддони, які тобі подобаються. Тобто це не буде переклад унікальний для всіх. Я зроблю під себе все налаштую, і зроблю нормальний переклад, можна буде погодити. Щоправда, я не знаю, як витягти імена, смішні імена зі сталкача, і їх перекласти, от, тому що вони там запаковані. Ну, але це треба сидіти, власне, це дуже багато часу займає, але така ідея є, власне. І ще один сезончик зробити україномовний. Апокаліптична діра веде, не знаю куди, і тут дуже, дуже величезна кількість негідників. Кидаю дві гранати одразу, агрі на себе трішечки, це снайпери. До речі, вони тут потужні достатньо. П'ю ману, не можу чомусь випити, а чому? Це мене не влаштовує. Мені треба, щоб мана була і щоб граната залітала по негідникам. І щоб така граната ще спрацьовувала. Цих розвалив. Наступний підходить снайпер. Отримує в пащеку прямісінько. Хлопці, вам дві гранати одразу. Нам не шкода, тому що... Наступний готовий. Ренжи не вистачає. Так, буст щита протискаю. А він не працює, тому що 30 секунд кулдаун. По гранатах все добре, ще міточку можна поставити, рарний снайпер. Тут вже проблематично, тут вже мене потрішечки розвалюють, я би так сказав. Можна постріляти по ньому в такому режимі, що дати гранату. Позаду хтось стріляє, хочу перегрупуватися, мало не вбили. Ледь-ледь я встиг протиснути інжектор. Готовий. Оце вже нагадує Діабло, коли, пам'ятаєте, електричні такі штуки вилітали. Три інжектори. Пекельна діра мені три інжектори вартувала. Це ми тільки почали в ній тусуватися. Дві гранати на випередження, п'ю ману. Ancient Blood, стародавня кров, ми туди зайдемо обов'язково. Хлопці, що тут за тусовка? Дозволу не було на тусовку. Діаболіст небезпечний, тому що він їх буде бафати. Треба всіх познищувати. Ну вони, по ідеї, міньйони такі діаболісти, а може і ні. Міньйон, напевно, має підсвічуватися, підписуватися міньйон. Ну, я їх на себе відтягую, нічого вони мені не протидіють. Діаболіст зірвався. Діаболіст засилає постріли. Діаболіст прикольно виглядає, як Вертігонт з Half-Life. Славік просив, до речі, зробити Half-Life. Я от думаю, може зробити... Є україномовний Half-Life. Там перекладено, причому непогано достатньо. І, але я думав зробити Black Mesa. Я не знаю, чи є Black Mesa україномовна. Можна і класичний Half-Life пограти, насправді, на канал. Власне, чому би ні? Ну, подивимось. Є в що грати. Наразі Hellgate London, тому що це... І треба ще ж дописати, мені обов'язково буде Бака Роджерса, тому що гра просто так само дуже крута. Я там, ми зупинилися, ми маємо, наша експедиція космічна має десь на Венеру летіти, здається, чи на Марс. Ось, це все буде на каналі. Ну і Зельда, напевно, на момент виходу цієї серії Зельда вже готова. Всіх замочив,
Стародавня кров. Чи ми готові? Звісно, ми готові, тому що це додатковий досвід. О, нічого собі, я прийшов нічогенько, так зайшов на вогник. Всіх замочив одразу. І мені накидали тут достатньо потужно, в пику просто. Так, тримай сюди. Це пекло, це ми в пеклі. О, тут у нас рарні негідники, ну то не дуже добре. Позаду ще один флеш-ітер. Це, звісно, неприємний супротивник, тому що він в щит ховається. Я звідси, здається, телепорт не зможу викликати з пекла. А тут предмети зараз політають з рарного шейкера. Ну, ми предмети можемо викинути якісь. Він тікає від мене? Давай міточку на нього поставимо. Він зник в інвіз десь. Зараз він з'явиться. Там демони летять, слухайте, на мене вже. Цей готовий, рарний. Ну, десь зник, власне. Сюди гранату. Я бачу скриню. Рарний не з'явився ще досі. Перелетів десь. Давайте скриню відчинимо, подивимося, що тут є. Круті шмотки. А я не можу викликати телепорт. Білий протигаз тоді придеться знищити. Снайперську гвинтівку цього жалюгідно придеться знищити. Забрати синій предмет. Завалити ж цього негідника. Забрати 4 монети паладію. Оцей от величезний хоче нам щось протидіяти. Де рарний був? Біжимо шукати рарного. Рарний тут зник. А, рарний перегрупувався. А тут їх двоє рарних, до речі. Оцей рарний, він знов-таки йде в інвіз. Готовий. Шмот трошки випало. І ще один рарний. Ну, хоча б цього мочимо. Він 12-го левелу, до речі. Сильно мені дав. Або збоку тут ще залітають на нас. Рарний ще новою розійшовся. І причому так потужно. Я зараз під ефектом фазовим. Не можу нічого робити. Хороший костюм випадає. Це хороші гроші. Цих демонів треба причесати, викинути білий шмот оцей, наприклад. Та, блін, його треба викинути. Ось так. Це сюди. І нормально. Позабирали предмети. Це додатковий данж, по суті. Тут мені нема що робити. Я вертаюсь в шоколадний парк. Звідси я так само телепорт не можу викликати. З пекельних місць телепорти не викликаються, тому що хоч ми імператора Гулкара вже завалили, але дух його живий і імп-снайпер, що тут вижив один. Причому це якийсь унікальний, судячи з усього. Що з тобою таке? Якийсь він дивний, слухайте, дивно виглядає. Вертаємось в шоколадний парк. В ньому ставимо телепорт спокійно, продаємо предмети. У мене чомусь міні-гра не спрацьовує, треба іншим якимось, ну, якусь ще умову виконати, щоб вона закінчилася. Charging Station, Charging Cross. Holloway. Поки-токи, давай штанці подивимося. Ну... Ну, вони такі самі, ну, але я в ці в свої вже вклав бабло. Тому продаємо. Так, рарний за 147. Дешеві такі речі в мілішних класів. Rocket Launcher продаю. Shockwave, наноган продаю. Це продаю. Пістолети і гранатомети. Пістолети продаю. Хоча можна було пістолет-гранатомет зробити зв'язочку. Так, чоботи. 150 фазовий дефенс. А тут в мене ігнайт дефенс. Я в чоботи так само вкладався. Штанці для блейдмастера. 21 армор. Непогані, напевно. Рукавиці для самонера. Йдуть з молотка. 3,16. А в мене не такий вже і крутий шолом. Насправді, я міг і не продавати. 2,15. Фізикал демедж. О, шипи, непогано, 6 шипів вилітає. Але тут всі атрибути плюс 3, тут тільки стаміна плюс 2, тут тільки стаміна плюс 3. Не набагато ліпше, тому не беремо. Пістолет, ну такий собі. 13 по бістам. Бісти не такі страшні. По некросам я лишив, бо некроси поки що страшні. Некроси маю на увазі скелетів. Взагалі демони страшні.
Бо дуже багато в них абілок таких неприємних існує. Шоколадний парк, ми повертаємося. І ми продовжуємо виконувати наші завдання. Тут має ще бути міні-бос, до речі. Чекайте, kill to name. Антрофофагуса треба тут замочити. Господи ти боже мій, мені здалося, що це антропофагус. Я так злякався тебе, а ти взагалі ніхто. Це біст, власне. Що по мапі? Нічого не зрозуміло. Зомбі пруть. Треба антропофагуса шукати. Він, певно, десь в центрі, в епіцентрі буде. Маную аномалії і проходжу до епіцентру. Відчиняю шматки мапи. Потрапляю в аномалію, на жаль, ну нічого страшного. Там щось горить. Там зомбі йдуть пачкою. Невеличка процесія, але від гранати всі вибухають. Я їх просто кладу вже реально в дуже великих кількостях. Сер, ви не будете такі ласкаві підказати, де тут мешкає антропофагус? Ні, ви померли. А може ви, сер, підкажете, де антропофагус? Я його розшукую, щось не можу знайти. Судячи з усього, ось антропофагус. Ось він. Міледі, ви мене шукали? Я, мене звати Антропофагус. Добрий день, мене звати Офелія Наливайко. Сер, ви не підкажете, як пройти на Оксфорд-стріт, ні? Міледі, у вас погані манери, ви не леді, а ви не джентльмен. Получіть в пику просто з гвинтівки. Антропофагус готовий. Отруїть зараз. Вистрибуємо. Антропофагус, ну, такий собі, чесно кажучи. О, та тут нас Люціус Ендін, та то ми сюди, власне, і мали йти, і Технік Сміт. І на Люціуса нападає ефірний Волкер і ще якийсь рарний брейн, мозок цієї операції. Получаю в мармизу. Потужний сильно. Давайте дві абілки. Ага, і він апокаліптичних Волкерів викликає. Погані наші справи. Бо я Брейна не можу забрати ніяк. Кидаю гранату, Волкер з'являється і зникає. Пробую обійти Брейна. Демедж залітає. Готовий. Волкер ще десь існує тут. Квест? Що, я виконав квест щойно? Хе-хе-хе. Напевно. А, виконався квест ще додатковий. Пістолетів, 10 якимось вибухом маю знищити і ще щось маю зробити. Ось ти з'явився нарешті. Луціус, що? Стрибати в ту нору? Ось ми нарешті тут. Луціус, почекай. А, блін. Спіймати треба техніка. Технік щось збожеволів і побіг кудись. Я протиснув, бо я бачив, що я помираю просто. Технік біжить десь. Там мав... Я перепрошую, пропустили ми діалог, але я от за ним біжу. Ху, ти мене нарешті спіймав. Ти щасливий? Я... Так само. Мене щось прибуває. Я тут... Не треба випендрюватися, Офелія Наливайко. Я тебе прикрию. Ну, не дадуть нічого зробити. Ну, подивіться, так же вмерти можна. І ще аномалія тут прямо. Виходжу з аномалії. Техніку там нормально? Ну, судячи з усього, так. Аномалія мене переслідує. Не дає з ним поговорити просто. Давайте її відманимо. Я пропустив вже дві смішні діалогіни. Відманюю аномалію. Я не знаю, як її знищити. Пробую кинути гранату, таку. Я минулої серії пробував. Вона не зникає. Вона просто мене переслідує, та аномалія. Невже я її знищив? Мені здається, вона просто зникла. Технік, ну... Я мажу інжектор. Давай, швиденько. Так, ти щасливий? Я впевнений, що так. Я не хотів втікати, насправді. Я слідкував за тобою, але щось там між моїх ніг сталося. І демон, який мене тут рейпить, він заліз мені в голову. І ми шукаємо Horrible Burnt Alive. Ми можемо тут спалитися. І хороший шанс, хороше місце тут взагалі. Мені дуже подобається. Треба повернути його до цього, до Лусіуса. Що сталося? Ну, напевно, демон, який сидить на голові.
техніка вирішив з ним пограти страшні чутки. Ну і аномалії мені переслідують тут, я не можу виконувати квести, бо вони мене вбивають просто. Луціус. Швиденько. Так, ти його дістала, добре. Тепер треба слідкувати, щоб він знов не втік. Я не хотів. Про що ми говорили взагалі? Я фігурально виражаюсь, правда, Офелія Наївалки? Так, так, давайте говорити про любов. Упс, щось сталося. Я щось там підпалив більше, ніж міг взяти. Він добре спрацював, боже мій, я почуваюся, що. Якісь сонце мені в очі потрапило. Звучить правильно. 76 хп, вмираю. Не знаю, що сталося. Ну, як я можу по-інакшому прочитати діалоги, якщо ця гедота мене переслідує? Ще дві гранати. Знищити її? Ну, не знаю, зі снайперки. Спектральний. Це не працює. Ракети. Нічого по ній не працює. Власне, щось там сталося з техніком, і ми маємо вертатися. І Гедота, подивіться, вона не відманюється, вона вертається до нього. Технік живий, туди ніхто стрибати не буде, Луціус живий, все, суїцидальна місія закінчена. Ми вертаємося на станцію. Не можемо вернутися, бо в мене закінчилися телепорти. Цікавий хід. Я не очікував, що таке може статися. Може, зомбі випаде? Ну, в мене є такий класичний телепорт, щоправда, але я сюди не зможу вернутися, а не дуже і хочеться. Тан-тан-тан-тан. На Charging Cross ми повертаємось. Я думаю, ми дослідили аномалію, тобто демон сказав прийти сюди, і він в цій дірі щось з ними зробили, з тим демоном. Вернулися на Charging Cross. Люціус десь тут має бути. На, Джоан, ваше завдання виконано, до речі. Ви даєте снайперку, не потрібно, дай оцей хай в крісло, ми продамо одразу. І все. У вас ще є завдання, зараз ми візьмемо. Ви отримаєте за 222 таку штуку, рукавиці, отримаєте сюди, меч. Отримаєте. Значить, це ми досліджуємо. На жаль, немає можливості дослідити одразу все. 47 щити дуже хороша штука, сила плюс 4. Хороший армор. Але ні. Далі. 1.8 не підходить. Далі. Беру 10 телепортів. 3.500 у мене. До речі, можна загрейдити якісь речі, якщо мені це знадобиться. Я думаю, що поки що ні. Рукавиці 5.4 не підходять. У мене ще один імплант прикольний. 11 Toxic Damage. Демедж по некросам я продаю, цю штуку я продаю. Значить, давайте рарні збирати сюди. А такі 17 демедж по спину. Ну, такі придеться продати, тому що це базові штуки, які можна в будь-який момент купити. Інжектори, все окей, тут все окей, шілд-бустери мені потрібні. Плюс 100 щитів, плюс 100 щитів, плюс 100 щитів. Шок-гард в мене є. Адреналін пілс. Все. Let's get infected. Все буде уражено. Джоан, наступний квест. Так, ну ми не настільки багато паладію отримали насправді. Я не знаю, чому так. Треба знайти Добстера тепер. Фінансовий геній, я пам'ятаю, що я пам'ятаю. Дуже смішно, що я не почала нашу розмову з цього. Ти почала. Моє багатство... така сама функція, як допомогти щось якомусь хлопчику, який застряв, ну, щось вона хоче сказати, що вона ніби, не пам'ятаю слово. Ну, вона як хлопчик, який хоче застряг в світі, але хоче подорожувати з пригодами. Це дуже мило, каже. Мила ідея в неї є. Кожну частинку перетворити в золото. Так, і вона хоче дістати Добстера. Він френдлі кабаліст.
Сумонить усіляких цих, ну, створіння. Але щось таке враження, що він їх не відпускає на волю, чи відпускає. О. Ось чому він тікає постійно. Добстер нагадує характер, якого я один раз знала. Це нагадування з її старого життя, тому вона хоче, щоб я допоміг їй знайти Добстера на Пікаділлі Апроч. Добре, беремо твій квест. На Пікаділлі Апроч. Чекай, моє основне завдання, давай, покажи мені. Поговорити з Люсіусом Адліном. Він тут, чи він повернувся? Він тут, власне. Люсіус, прошу доповісти, що це був за перформанс такий технік. Ну, сидить з тим демоном. 314-й просто там трошки вирішив розважитися, розумієш? Він там цей, не хвилюйся, Офелія, наливайку за нього. Скоро його мозги будуть позитивно, наповняться інформацією, яка нам потрібна. Просто дивись за спиною. Так, я дійсно відчуваю, ніби мене тут гвалтують душі світів, у які заходять мечі якихось секретних знань і ненависті. І я хочу різати пилоть і арку гиряк. Це, судячи з усього, демон вже заволодів їм. О, перепрошую. Ну, багато чого на мене звалилося в останні дні, жартує технік Техсміт. Добре, що ти не втрачаєш почуття гумору. Луціус скаже, що скоро ми мене очистимо. Що воно тебе скоро очистить, ну, цей демон. Або, можливо, він тебе вб'є. Ну, можливо, він мене вб'є. Дякую тобі, Луціус. Так, я стараюся знайти щось інше, Офелія, наливайко. І прямо як діти будуть роздягнуті, і будуть вони йти по ефірним шляхам містичним, і землі наповняться кров'ю, і життя перетвориться на гріх єдиний, і на народження, і ми зґвалтуємо всі світи. Ярк! О, Боже мій, я не знаю, мені треба прилягти. Так, ти лягай, давай, ти дивись, щоб зло ти мене захопило, каже цей Люціус. Як в добрі старі часи, Офелія, наливайку. Ти мусиш, короче, чекнути Арфауна, він дасть тобі роботу, а потім ти до нас підійдеш з 314-м. Угу. Ніколи не знаю, що... Ніколи не думав, що знання може діставатися таким шляхом. Ви думаєте? Ясно. Бідний технік 314-й. Ми стараємося дістати інформацію з Оракула, перенести її йому в голову, судячи з усього, наскільки я розумію. Значить, наступне моє завдання – це поговорити з нашим Аполінарієм, який тут тусується. Я не хочу, щоб поки що тим займатися. Я, напевно, зроблю завдання на Пікаділлі Апроч додаткове. І ми подивимося. Тут дуже багато станцій суміжних, і, напевно, нам... Пікаділлі Апроч трошки змінилася станція. О, зразу Діаболіст. Небезпечно. Трішечки небезпечно. Він ставить щити на негідників. Мені телепорти треба поставити. Він що по мені влучив. Тут ще один Діаболіст. Ми гранату йому засандалимо. Він стріляє. Трішечки влучив. Він готовий. А от щити я пробити не можу, на жаль. І в мене нема мани. У мене починаються проблеми. Звичайно, з тими гремлянами. Цей готовий. Цей так само готовий. А завдання хіба не тут? У мене завдання не підсвічується. Завдання, здається, експлор. Зараз всіх постріляємо, потім завдання подивимося. Прикольно, що ми вернулися на Пікаділлі Апроч. Знайдіть Добстера. Давайте шукати Добстера. Хлопці, невеличка тусовка в нас тут, я так побачу на Пікаділлі. Летять гранати по вам. Ну, діаболісти тут не дадуть життя просто, абсолютно. Діаболіста треба вбивати першим чином. Причому ціною усього, тому що він просто надзвичайно напрягає. Він стріляє і бустить всіх інших. Причому навіть коли я його знищую, то бусти не сходять з них. Зі снайперів. А снайпери не такі вже й сильні, вони 8-го левелу усього лише. Цей готовий. Ще забираю бабло, і цей зараз буде готовий. Фьюрі попереду. Нік Фьюрі.
Юрій стріляє і готова так само. О, якийсь рарний демон. Зараз ми гремліна ще причешемо. Рарний демон що робить? Халюкінейшн якийсь. Галюцинація. Гранату можна йому засандал? На біхолдера схожий, розлетівся дуже стильно. Готовий. І тут ще гремлін трупер. Ми зараз всім тут дамо. Де ж Добстер? Цікаво, хто буде Добстер. Добстер кабаліст має якийсь бути, який викликає... викликає цих крейчур створює. А може вона так пожартувала, і це буде бос якийсь, який зомбі піднімає. Це ми зараз перевіримо. Поки що нічого страшного не відбувається. Просто всіх мочимо. До речі, день настав. Ну, якщо це можна назвати днем, стало світло на Пікаділі, що не може нас не радувати. Так, на, отримай сюди дві гранати. Вже мочилово таке пішло конкретне на Пікаділі, слухайте. У Фьюрі сильні щити достатньо, вона готова. Ноу, кричить. Єс, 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 і тис. Ну, я йду далі шрайкерів знищую, які летять на мене пачкою. Їх добре збирати, а потім, напевно, мітку ставити якусь. Або під гранату їх просто... класти. О, нагнітають. Зараз щось почнеться. Ну, давайте, подавайте мені демона, подавайте Добстера. Уявляєте, Добстер зараз такий 20-метровий скелетон буде на 10 метрів такий величезний. З гранатометом. Лорд Віенав до нас прилітає, хоче щось нам протидіяти. Трошки ми його причесали. Лорд Віенав зараз просто ляже. Лорд Віенав потужний достатньо, не треба недооцінювати, готовий. Щоб повипадало якісь рарні штуки. Ну, я майже прийшов. Ще один діаболіст, якого треба знищити. Летить одразу тому дві гранати. Ще трішечки, готовий. Він новою, до речі, розлетівся. Було небезпечно. Ставлю мітку, мани нема. Пікаділі циркус, а мені ж тут треба Добстера знайти, так? Так воно і є. На Пікаділі Апроч чи на Пікаділі циркус? Здається, на Апроч. Ну, якщо що, то ми сходимо на Пікаділі Апроч. Скріні не буде, буде. Щось випадає. Так, давайте, поки я не забув, я поставлю телепорти. На кнопку те, я так і не перебіндив цю кнопку. А, ще такий момент, ну, ви, напевно, помітили, що за кожен квест додатковий, за більшість квестів мені додають ще одну навичку. Тому ці квести додаткові треба робити не навичку, а стату одну. Власне, от сюди. За деякі додаткові квести, тому їх треба виконувати. Добстера я не знайшов. Знайшов, судячи з цього, я його замочив, але я навіть цього не помітив. Значить, був якийсь унікальний чувак. Викликаю телепорт. Оп. Так, в Гіла нове завдання, в Джіла. Що ви скажете? Я не знайшов, судячи з усього його. Просто я і цей... Ну, кабалісти займаються своїм чеклунством і не хочуть, напевно, щоб їх знайшли, да? Gear Bracer Child Booster я візьму за це завдання. А, я можу два. Gear, Fire, Anti-Venom. Бустери сюди. 10 тільки вміщається. Боже ти мій. Тут 8. Шмот продаємо, беремо додаткове завдання і потім йдемо робимо основне завдання. Штанці. Штанці зараз ми подивимося. Так, 3.18, не підходить. Далі, гвинтівка. Ну, непогано, але ні, так само не підходить. Покажи своє. Та нема того, що мені потрібно. 68. Я думаю, наступного акту вже буде нормальна гвинтівка. Тому що, ну, на 36 це поганий демедж. Мені не підходить. Шолом. 2.11, ні, шолом ми будемо так само міняти, судячи з усього. Мені повипадали рарні модифікатори. Що непогано, критичний мультиплеєрний по бістам 72. Не дуже він хороший насправді. Цей модифікатор, як мені здається, Shield Penetration непоганий, але так само вилітає. Армор. 3.18 не підходить. Міск. Треба щось докупляти. Телепорти є, хілки є, все є. Джил, ваше завдання.
Йоу, ти не така вже і лінива. Це дуже добре. Я боюся Lonely Tunes. Безумного лорда Луціуса. Він не найкращий тут приклад подає на Charging Cross. Особливо... Ну, багато брехні якоїсь, він каже, щось таке. Або про собак, ну, якась гра слів була. Собаки, які тримають героїв так, ніби, щоб вони спали біля їх ніг, навіть на вулицях. Собаки, які б'ються один з одним очима і роблять кожен рік нашого вживання більш складним і складним. Ми маємо цих собак поставити на місце для того, щоб їхня сила лягла на нас і щось ми там як ніж це все розрубали. Угу. І ми нарешті маємо починати казати правду. В тебе ж схожий квест, схоже твоя тусовка. Я не прошу тебе дуже багато. Треба знайти 15 іхорів в Адміралській арочці. Давайте це зробимо. Ви що скажете, Арфаун? Я не розумію, чим ми там займалися з тим навіженим. Одному не пощастило. Але якщо ви та Луціус вірите, що 314-й його проникнення в світ демонів і в голову Оракула потрібно, то най воно так і буде. Let it be, каже, коротше. У мене віра є у вас обидвох. Віра в те, що ви знаходитеся на шляху пошуку нашої правди і подбаєте про Сміта. Луціус сказав, що це займе якийсь час. Ну, я думаю, хтось твого калібру має цим зайнятися. Наші сили на Millennium Battle зараз під натиском. Це виглядає дуже погано у Фаліана Левайко. Контакт ми втратили, і треба перевірити ситуацію і надати асіст, який ми можемо зробити. Ти можеш зараз цим зайнятися, поки там технік Сміт спілкується з демоном, і я... Сподіваюсь на тебе. На Millennium Battle нам треба йти. А що по квестах ще? Докс. Докс треба на Адміралі Арк. А Millennium Battle де знаходиться зараз, ми подивимось. Даунінг Стріт. Millennium Battle туди довго піляти, через White Hall. Давайте в адміністративну арочку збігаємо, швиденько зробимо сайт-квестик. Є ще один сайт-квестик тут, я бачу, подивіться. Давайте ще його візьмемо. В кого? В техніка 14-го. Слухай, останнє прохання для тебе. Я волонтерю ще далі, ну, робота є. Так, чесно, це буде останнє, це дуже потрібно. Люди думають, що я щось на кшталт тут героя, який стікає кров'ю. Ти знаєш, насправді, його вже почали поважати на станції, судячи з усього. Так, він щось пробує зробити, але в нього не виходить. Остання робота, on commission. Ти кажи, 6 putrid ears йому треба з проклятих фелборнів дістати. А він не знає, де їх дістати. Успіху тобі з цим. Вайт-холі треба це знайти. Ну, давайте швиденько тоді адміральську робимо квестуху. А потім Вайт-хол нам потрібно по основному завданню. Швиденько. Кого там треба було замочити, не знаю. Мочимо всіх. О! Курсет Фернтреп. Один я дістав, значить тут на Сторментер небезпечно трішечки. Прокляті фелборни небезпечні. Гра повисла. Гра відвисла. Так, і Торментера треба знищувати. Гра так капітально висанула. Може зробити стоп-старт, але тоді мені треба на локації заходити. Перезаходити. Прокляті фелборни біжуть. Мочим їх. Да, гра капець зависає. Бачите самі, напевно. Зараз зроблю стоп-старт. Не знаю, вісяки такі неприємні. Не знаю, з чим пов'язано.
сподіваюсь, більше такого не буде. Бо щось фрізануло. У мене зайвих процесів зараз не вимкнено. Пробую робити це завдання. Далі. Тусуватися, всіх стріляти. Скільки треба ще? Ще декілька. Ну, це просте завдання достатньо. Для героя такого класу, як у Фаліана Левайко. 13-й левел я, до речі, утримую. Ой, хтось стрільнув тут через всю мапу. Це виснажена душа. Постріл такий потужний був. Давайте беремо левел. Стаміна 35. Точність трошечки побільше. Навичку потім візьмемо. Тому що треба продовжувати. 5 ще треба штук зробити вибухом. Треба на нижній левел, напевно, лізти зараз буде. Бо я фелборнів більше тут не бачу проклятих, з яких я маю, власне, ці залишки крові дістати. А, ще такий нюанс цікавий був по завданню. Мені здається, іноді треба, коли тобі треба діставати частини тіл мутантів, оці по завданнях, то треба їх знищувати, власне, саме фізичним ушкодженням, тому що фріз просто капітальний. Я не знаю, з чим це пов'язано. Давайте я вийду, зайду з гри. Бо, не знаю, ну, два таких фріза було капітальних просто. Я зайшов, вийшов. Вертаюсь на адміральську арочку, тому що тут треба зібрати ще залишки крові проклятих фалборнів. Мапа мала перемалюватися. Давайте одразу зробимо так. В нас нові супротивники тут, звісно ж, заспавнилися. Сподіваюся, що фелборни з'являться, з якими треба битися. Бо гремліни-трупери не дуже добрі супротивники, тому що є фелберни. Так, це готово. О, давно такого данжу, до речі, не було. З одної з перших серій. Позаду хтось стріляє по мені, погані справи. Ні, здалося. Ого, яка станція цікава. Тут у нас сталкери. Стріляють вогнем, але нічого протидіяти нам не можуть. Ще один десь зверху. Отримає просто в пащерицю свою. Так, і наступний готовий. Скільки треба ще? 4 штуки. Збираємо. Фелборнів не бачу. Гремлін тільки такий. Біжить. Готовий. Треба фелборнів виловлювати. Тут гремлінів просто надзвичайно якийсь натовп. Кидаю 2 гранати, всі розлітаються. Надзвичайно потужно. І все в нас буде зараз добре. Всіх застрелимо. І демони потім, коли потраплять знов до пекла, скажуть, що ні, не треба туди лізти, бо там Офелія на Левайку працює. Найкращий хантер в світі. Ще один снайпер. Мене пробили, до речі. Вже так нічогенько. Наступний гремлін. Там, здається, діаболіст попереду. Вибухи відбуваються, надзвичайні просто. Стрілянина продовжується в підземеллі. І ми зараз все затащимо. Ще білочку прожмемо. Нормально. Де діаболіст? Десь попереду, а збоку ще заходять. Давай сюди гранату. Я бачу діаболіста вже. Гремлін Діаболіст, ще на нього міточку, будь ласка, щоб швидше його знищити. Погано горить, негідник. Ще один фелборн проклятий. 13 з 15, 14 попрошу з 15, і треба ще одного. Там, здається, тільки стрільці, що не дуже добре. Мани нема. П'ю ману, кидаю гранату. Кидаю ще одну гранату. Там хтось серйозний ходить. Діаболіст чи ні? А, Cursed Felborn. Все, завдання виконано. Добре. Ну, мапа велика достатньо. Може будуть унікальні якісь? Давайте подивимося. Будуть діаболістів декілька. Граната полетіла в молоко просто. Мани дуже мало. Ну, пропиваю ману, то не проблема. Тому що для нас. Кидаю ще гранату таку, таку. Ще п'ю ще одну ману. Не можу, тому що кулдаун. Перший діаболіст готовий. Другий щось спробує випендритися тут в підземці. Кидаю свої закляття мерзення, але готовий зараз буде. Мене пробили, до речі. Все, тут ми закінчили. Ого, там величезний гертеск тусується. Отримайте гранату, прошу пана. Він ослаблений, він готовий. І зараз він буде народжувати зомбів і макготів, але так само готовий. Буде хтось унікальний, хотілося би. Слухайте, ми на друге коло пішли вже. Така підземка достатньо велика у нас нині. Снайпер дратує трошечки, бо влучаю по мені сталкерів, тому що ми розвалюємо дуже просто. Цей готовий, наступний підпалюється. Я не знаю, чому гра підвисала. Зараз підземелля згенерувалося в рази більше, ніж минуле. І багів ніяких немає. Ну, баги в грі присутні. То зникають предмети, зникає
всякі штуки, все ж таки вони її до розуму не довели навіть фінальним патчем. А уявляєте, що буде на Nightmare на складності? Там же прийдеться вкатувати ті абілки просто пачками, і ефектів буде в рази більше на екрані. Це і готовий. Та тут нашу ви музику вмикаєте, ми тут з усім впоралися. Але я не можу зупинитися їх кліпати, бо дуже весело, веселий процес. Попереду щось, а попереду вихід в шоколадний парк. В шоколадний парк я не хочу вже йти. Я, певно, викликаю телепорт, і ми здаємо це завдання, йдемо в наступну локацію. Ну, можна, що радує, що можна вічно тусуватися і виконувати ці завдання навіть без завдань. Джил, ваше завдання. Hello? Ого, ти мені Canon Impaler якусь дуже потужно. Наступне завдання. Так, вони хочуть щось там протидіяти нам. Ми та вони. Угу. І тепер воно не впаде з нашого лінії. Ми маємо триматися мого призу і предстати перед їхніми очима без остраху. Або жах нас чекає, або слава. Ти можеш допомогти оборонити те все, що ми здобули у Феліа Наливайку. Будь ласка, без тебе я провалюся. Так, і треба два термінали освітити. На Даунінг-стріт. Угу. Зроби це швидко. Даунінг Стріт, два термінали треба зробити. Добре, освітити причому, це цікаве завдання. Холловей, давно не бачились. Одразу отримаєш суперпістолет і такі штанці. Показуєш мені гвинтівки. В тебе всяка дуристика продається. Добре, ми звільнилися, значить, від інших завдань. Дивимося тепер, де мені треба. White Hell і Даунінг Стріт, власне. Потім Millennium Battle, це, ну, схоже... Буде там щось серйозне дуже. Hold Fist. Травен на Millennium Battle. Це в мене єдине завдання зараз лишилося, ні? Ні, на White Hell мені треба вуха повідрізати з проклятих фолборнів, а ми і вони треба на Даунінг Стріт два термінали активувати. Значить, ми туди йдемо через... Через White Hall мені треба йти. Це в іншому боці нашої підземки. По предметах все чудово, гвинтівка досі тащить оця вогняна, але скоро її треба буде міняти. Так, що там у нас технік наш? Нормально, вони, ну, вже знайшли спільну мову з демоном, оракулом. Затусовуємося на White Hall. Білий зал, щось він не дуже білий, насправді. Стрибаю і біжу вперед. Що нас очікує, не знаю. Але ми всіх замочимо просто тут. Бо як інакше. Багато зомбів дуже, всі одразу підпалюються, я кидаю гранату. Всі зомбі готові. Ох, нічого собі, нічогенький постріл було здійснено. Бенішет. Вигнаний. Його вигнали з нашого світу. Він повернувся, щоби мститися усім живим душам. Але не так сталося, як гадалося, що граната летить на випередження просто. І зомбі всі лягають. Бенішет цей. Вони в інвіз можуть заходити. Там попереду. Проклятий Фелборн. З нього, власне, я вухо відрізаю. Ще один позаду. Вухо на базу просто. Треба зібрати 6 вух. Бенішет наступний. Буде електрикою зараз стріляти. Нічого не зробить нам. Летять гранати одразу. Я просто всіх тут розриваю, як мав по газету. Якого? Не 13-го левела. Співмірні зі мною, до речі. Мали би мене карати. Але поки що карає тут тільки Офелія Наливайко. Так, Бенішет мене хвилює, тому що ці... Міні-гра виграна. Якимось чином, не знаю. Не слідкую за цим. Предмети повипадали за міні-гру. Добре. Значить, тут ми затусувалися. Ми біжимо тепер вперед. Мені треба ще 4 вуха від Фелборнів. От наступний Фелборн вухо подарував нам. І наступний... Десь закріпився, але тут зомбі ще його супроводжують. Зомбі готові, можна трошки викупатися. О, ну от і Фелборн. Так, як треба. 4 з 6, ще двоє. І це кінець данжу. Власне, цього. Опа, позаду хтось.
Це зомбі Джеремі. Він не встигав на свій трейн і вирішив на мене злість свою використати. Ну нічого, ми його причесали так само. Попереду хтось там дуже сильно викабенюється. Що це таке там? А, це я познищував негідників. Песачвей, хто ще кричить? Наступний перехід, я не побачив просто. Ну, там така тусовка серйозна, одразу дві гранати кидаю. Вибух якийсь надзвичайний. О, мені випала якась гвинтівка синя, рарна, може бути цікава. Зомбі підпалюємо трішечки і бенішить наступний. Ще меміточку поставимо, щоб швидше з ним впоратись. Хе-хе, зомбі близько підійшов. Хотів познайомитися, певно, взяти телефончик. Нема чого. Ще декілька гранат, я кидаю, мани нема. Нема мани. Два паладіо. Зомбі можна і так причесати з вогнемету нашого. Скриня. Треба ще двох фелборнів. От я одного бачу. Вухо забрав, ще одне треба. Бені, ще багато їх тут. Слухайте, ще один фелборн. Так, це завдання виконали, і Бенішет так само готовий летить. Далі, що попереду? Попереду має бути вихід, насправді, на наступну... На Даунінг-стріт. Нарешті ми просуваємося вперед. Але давайте перш ніж зробити цей вихід, ми телепорт виключимо, продамо предмети і здамо завдання. Може, ще наступне вийде. Оп! Charging Cross. Багато завдань, до речі, в другому акті, що сказати. Technic Smith 14, що там у вас? Come on over. О, ти мені шолом даєш. Причому ліпший, ніж мій, тому що він підвищує tactical skills. Можна взяти. І нова гвинтівочка в нас з'являється. Холовий, давай, щось можеш протидіяти тому шолому? Нічого не можеш. Снайперку забираєш. 3.22. Ну все одно, шолом, мені не здається, що він тіровий. Знаєте, як Діабло було, що ти в кожному новому акті підбирав предмети, які були ліпші в рази по параметрах. Батарейку сюди, міск. Ми казали, що можна закупити... Одну тільки купляє, а казали, що можна купити пачкою якось. Давай, купимо. Оп. Так. Композитна Zeus Rifle, 81 електричний Direct. 10 спектральний демедж. Що в нас тут було? Токсичний демедж. Токсичний потрібен. 38 демедж по бістам і критичний демедж бонус хороший. Батарейка, власне, така. Пішла. Далі, друга батарейка треба вибрати. А другої батарейки немає у мене. У мене є така штука. 10 спектрального. Не лізе воно сюди чомусь. А, можливо, тому що він 13-го левелу, а ця штука перший 11-й левел. І впарюємо. Вони ще по левелам мають бути. Значить, треба ще батарейку і фігню. Фігня є. 14 стан атака. Ця підійшла. Що ще треба нам? Ще треба батарейку одну. Ну, критичний демедж, я не знаю, чи це буде сильно потужно, ну, давайте візьмемо. Окей. Значить, токсик демедж. 11-25 левел, це хороша штука. А це ми продаємо. Далі, шолом. Все одно я не хочу в нього гроші вкладати. Все одно я не хочу в нього вкладати гроші, розумієте? Тому що можна вибити щось ліпше в рази. 4.34 мій. Тут 3.21. 2.10, 2.13. Рукавиці. 2.12, 8.15. У мене все ліпше виходить. О, це цікаво. 5.4. 109 Shock Defense. Є 5000. Можна покращити зброю. 127. Це дуже хороший демедж. А, до речі, давай, що може купимо ще таку штуку. А такої штуки немає. Є. Ой-ой-ой-ой-ой. 114 демедж. Ну, тепер мій ракетомет буде тут гоцати, дай Боже. Хороша зброя. Оця найкраща. Тепер Zeus Rifle. Ну, ренжа в неї не дуже хороша, але, в принципі, нормально. Good. Good. Вона потужно виглядає, слухайте, вона готова до бою, судячи з усього. Whitehall. Заходимо.
І Downing Street нас очікує. Слухайте, якийсь параметр 100, може вона перегріватися буде. Зараз ми подивимося, як ця гвинтівка буде стріляти. Це навіть, напевно, електричний кулемет. На Downing Street... Ага, це щось на кшталт такого lighting gun. А, вона по декількох працює, я розумію. Давайте на тебе міточку ще поставимо. Ну, я би не сказав, що вона суперова. Вона, типа, АОЄшна така. Цей просто потужний достатньо почувара. Ну, давайте тепер спробуємо. Так, вона розлітається по декількох цілях. Тобто, якщо їх багато, можна нормально сандалити. Ось так одразу їх пачкою брати і все. Ви що скажете? Ну, але демедж вилітає не дуже потужний. І вона швидко розряджається достатньо. Ну, базових супротивників вона одразу випилює. На Downing Street, які в нас були завдання? А сильно завдань у нас не було на Downing Street тут, насправді. Гармата, до речі, непогана. Можна стріляти з неї. Що тут було? Оп. Тут нічого нема. Сніг пішов. Слухайте. Зараз би чаю з лимоном такого, знаєте. А британці п'ють, до речі, чай з молоком. Я не знаю, як вони це п'ють. Дуже він противний. Я з молоком можу хіба каву пити, бо я молока взагалі не вживаю. Просто не можу. Ще з дитинства. А британці дуже люблять. І сендвічі з вогірками. Дуже вони люблять. Слухайте, гармата непогана, щоб знищувати таких попередніх, ну, звичайних супротивників, особливо, якщо вони кучкуються. Але демеджу все одно не так багато, як от цієї гармати, бо ця за ДПСу більше просто виходить. А ланчер що скаже? Ну, ланчер хороший, особливо в цьому режимі. Просто їх як мавпа газету розриває. Не знаю, тут таке собі, бачу термінал. Так, що хтось хоче випендритися трішечки, ми ще гранату дамо таку і таку. Другий термінал, знімаємо кеш. Downing Street, завдання виконано. І потрохи можна просуватися вперед. Давай трошки лазеру дамо. Круто, що вона по площі працює, але я думаю, кожен наступний демедж, який залітає в іншого супротивника, він знижений має бути. Це можна затестити насправді. Але тут настільки все швидко відбувається, настільки швидко ми їх кліпаємо, цих демонів, що просто ти не встигаєш за цим слідкувати. Ти просто біжиш вперед і стріляєш. От зараз цьому, ну, половину ХП знесло. Цікаво, чи буде... О, там рарний якийсь. Ну, тут ця гармата не спрацює. Тут треба кидати таку, таку. Він стрибає на мене, до речі. Епічний ревайджер ранд. Щось в нього. Афікси якісь. Плейн шіфтер смолдерінг. Зараз буде щось погане. Ну, він згорів, до речі. Підпалив трошки Downing Street. Трошки вирішив нас зігріти. Він, бачите, справжній джентльмен демон. Тому що він побачив, що нам холодно під снігом. Я згадував якраз про чай з лимоном гарячий. Він вирішив нас зігріти. А оцей не хочу помирати. Помер нарешті. Речі не лізуть. Ну я набрав тут так пристойно. Це сюди і все залазить нам. Що попереду? Попереду перехід на Millennium Battle. Битва за тисячоліття. І вона, судячи з усього, буде жорстка. Дандер Ліч ще попереду. Летить граната йому в пащеку просто. І щось він навіть закляття своє не встиг мовити. Продовжую знищувати демонів. Це, до речі, почвари, звичайно. О, мені треба молоточок 15 по міні-грі. Я так бачу, що треба звичайним демеджем зараз, щоб вигравати. А в мене його просто немає. В мене є ракети і все. Маю на увазі оце, 15. Воно, на жаль, тут не підсвічується, що я маю робити, щоб виграти додаткову гру. Millennium Battle, щоб я тут боюся, щоб боса не було насправді, але ми подивимося, що тут буде. Так, тут у нас якийсь паладін. І летять слідчері якісь. Він так само стріляє по ним. Ми туди гранату дамо. Він не може зі мною говорити, тому що він в оточенні знаходиться. Та і я тут в оточенні вже знаходжуся, бо вже набігли на мене, слухайте. Давайте всіх розстріляємо для початку. Тут нас розвалять зараз з тим паладіном. Не знаю. Буст роблю. А ну, хлопці, трошки вас підпалимо. О, нормально, цей ствол їх причесує.
не так добре, як хотілося би. Ну тут дуже багато почвар усіляких, я ще не влучаю. А це буде долітати? О, це нормально долітає. Паладій пішов, там ще демони якісь. Це наші. Це наші. Зараз ми поговоримо. Всіх замочили? Ні, ще не всіх, ще тут летить. Ранжа не дуже хороша. Ранжа, напевно, максимально в снайперської гвинтівки. По супротивниках зі щитами чомусь електрична зброя не дуже ефективна. Мені здавалося, що буде більш ефективна по таким супротивникам. Граната вам летить, прошу пана. Ви помираєте нарешті. Ще будуть? Ще я охочі. Оцей, граната в писок прямо залетіла. Він вижив, до речі. Та, тут наших сильно затиснули. Подивіться, який колізей тут. Просто надзвичайно. Я думаю, треба навіть хілку тут прожати. Все вибухає просто. Ще летить на нас. Ревейджер якийсь унікальний. Ні, це не унікальний, це звичайний. Він зник десь. Наша туретка. Я не можу предмети підбирати. Ух, ну нарешті ми всіх замочили. Так, розкажіть, що у нас тут обстанівка, а? В неї кулемет надзвичайний шестиствольний і дробовик двоствольний. Одного людину нам, командир Діксі, каже, тебе одну сюди вислали. Слухайте, тут треба анігілювати просто величезний натовп демонів, а тебе прислали одну? Ну, це ліпше, ніж нічого, Хантер, але ми всі тут помремо насправді. Треба, щоб хтось реактивував автоматичний дефенс, захист тут, щоб ми тут протрималися. Знайди цю область Хантреса і зачисти її. Це має допомогти і реактивує дефенсні турелі. Я вже одну бачив ось тут. Нічого тут складного нема. Все, турель пішла. Ну і пішла зачистка, да? Хлопці, давайте, я мало своїх не підстрелив. О, все серйозно буде зараз, до речі. Треба активувати декілька турелей. Мені здається, попередньо не активував чомусь. Чомусь так здається. Давайте валимо їх всіх. По щиту проблема. Ми додатковий буст включаємо. Проблеми вирішені зараз будуть. Мани мало. Ману пропиваємо. І все нормально. Бачу наступну турель. Що ви тут стріляєте, молоді люди? Не було дозволу на постріл. Наші зверху стоять, там нічого не роблять. О, наші побігли в бій. Надзвичайно. Штанці випадають. Так. Чи активували ми турель, чи ні? Ну, здається, я її активував. Ну, вона підсвічується. Я звалюю, тому що мені треба... О, там символ якийсь з'явився. Цікавий. Треба наших підстрахувати. Підстраховую наших. Музон. Ну, що музон? Мені треба предмети впарити. Джил, ваше завдання потім, тому що забитий наплічник предметами. Головей, це знову ми. Забираєте оце. От, слухайте, прикольні предмети Холової повипадали. Давайте. Холовий, багато би віддав, щоб ви за один клік мені розпізнавали всі предмети. Так, 10-10, 4-23. Непоганий предмет. Далі. Це дурня, напевно, буде, 5-32. Ну, нічогеньке таке, але ні. Цікавить ось це, легендарне. Нічого собі, 15-14. Демедж по мініонам. Токсичні шипи, вогняні шипи, Мініон Армор 42, стаміна плюс 5. Ну, але воно... Ну, 15 армору. Беремо. Сильно вклався в цей вест? Ну, не знаю. Подивимося, чи можна сюди щось засандалити. Щити, по щитам ми просіли сильно. 29 щитів, от ці би щити сюди перекласти, було би надзвичайно. Новий вид зброї. Rocket Launcher, Talon Launcher. Репер дрон. До мене нема навички дронів, я не розумію. У мене просто немає цієї навички. То, напевно, в інших, в інженерів. Poison Defense. 3.17. Не такий вже й добрий. Впарюємо це, впарюємо. Покажіть зброю, будь ласочка. Дурня всяка у вас продається, я перепрошую, ну, але так і є. Тут що у нас? Спектрал, а мені все заряджено, всі модифікації заряджені. Давайте подивимося такий момент цікавий. Чи можемо ми... не можемо, тому що всі властивості забиті. 6 тисяч вже просто є, штанці непогані. Де більше щитів в мене? От тут хороший армор у мене. Давай рарну. Опа!
PowerPoint з плюс 8. Ну, така собі, чесно кажучи. І вона забита вже. Ну, трошки мани я збільшив. І то вже добре. Продовжуємо Millennium Battle. Битва за тисячоліття. Хе-хе-хе, стрілець такий смішний. Джоні, давай за мною, я буду прикривати. Так, наступна турель попереду. Чи буде бос? Сподіваюсь, що буде дуже великий, потужний і складний. І ми йому розіб'ємо кабіну соляного. А, і вона починає стріляти все ж таки. Ну, давайте, добре. Millennium Battle. Поки що взагалі нічого складного в грі. Не було жодного складного елемента. От, тут зараз буде жорстко. Ого, там здоров'я які. Все, Vortex Goliath. Оці якісь жорсткі. Треба вмикати турелі, бо нам тут піпа буде просто. Vortex Goliath дуже серйозний. Я вмикаю турель. Я застряг. Я відстряг. Слухайте, Vortex Goliath 13-го левелу дуже потужний якийсь. Я, по-перше, не потрапляю по ньому. Все, беру свої слова назад, дістаю оцю гвинтівку, тому що жарти закінчилися, судячи з усього. Навіть дістаю оцю. А вона не сильно спрацьовує, гранату тоді кидаю. Vortex Goliath'ів треба з дальньої дистанції брати, тому що буде біда. Він іде вже на мене, негідник. Давай, я присідаю. Я дуже повільно знижую йому щит. Він хоче знищити нашу турель, судячи з усього. Турель по ньому так само вносить. Ставлю міточку, ще треба кинути гранату, треба мани випити. Другий вже по мені сандалить, я бачу, але нічого не можу зробити, тому що треба хоча б першого знищити. Я пробую манси робити класичні. Трішечки йому лишилося. Перший готовий. Друга турель там, я знаю, кидаю дві гранати одразу. Міточку ставлю. Давай в цей режим, оце йде на мене негідник. Давай в цьому режимі спробуємо його здолати. Так швидше залітає демедж просто. Ще міточку, будь ласка. Нема мене. П'ю ману. Ставлю міточку. У мені щось прилетіло, так нічогенько. Але нічого, ми впораємося. В цьому режимі складніше манси робити. Цей готовий. Перегрупуватися. Тут підстрелити. Демони там лазять, подивіться. А турель вони не знищують, так? От дурні, подивіться на них. Давай дві гранати. Що ти можеш нам зробити? Щось може протидіяти насправді. Підлагою знов гра. Не допустити профанації. Мітку поставити, випити ману. Все, щити йому знесли. Ще бустер можу прожати. Чомусь не прожимається в цьому режимі. Мене сильно щось зачепило. Я бачу, що там є дві турелі, я хочу його сам розвалити. Тут нічого складного насправді немає. 38 секунд до ребустера щита, це навіть не знадобилося. Спічери! Скрічери літали тут, подивіться на них. Ну, взагалі тут нічого складного. А ні, тут ще декілька вортекс голяфів. Ще летить граната. О, зараз мене могли тут розвалити. Я відладнав турелі і продовжую битву. Битва за людство. І ще п'ю ману. Тому що по мані в нас біда настала. Стріляю по ньому. Що по гранатах? Ще мітку треба поставити. Дуже сильно сандаліт по мені, він влучив. А ми ось так зробимо. Одна секунда. Ну, давай. Таймінги погано виловлюю. Ще гранату, будь ласка. Ще ману. Серйозна бійка. Тут дуже серйозна бійка. Мітка йде. Ще одна мітка на цього. Ще граната така, ще така. Пішов хіл, цей готовий. Наступного вношу. Мани нема знов. П'ю ману. Ну, треба просто проклікувати. А білки, гранати... І все, і цей зараз ляже, цей лягає. А оцю гедоту наші турелі мають знищити. Цю турель хтось з наших встановив. Ще я Vortex Goliath, ну тут велика тусовка. Слухайте, битва дійсно за Millennium. Я витрачаю всю ману, яка в мене є. Там ще демон якийсь був чи що, чи мені здалося. Кого тут важливіше завалити? Напевно, оцих негідників, тому що вони тут сильно діяльність розвели. І не дають мені підійти до Голіафа. Один навіть прорвався, слухати, Gremlin Trooper 13-го левела. Небезпечно. Не пробиваю його, кидаю гранату. Не можу зняти з нього щит. Що таке? От так йому залітає добряче. Так. Тут турелі я активував, тут нормально все. Vortex Goliath'а треба знищити. Тут турель так само працює. Тут хтось з наших, напевно, прорвався. Давайте, ще декілька гранат туди засандалимо. По мані в мене просто біда. По мані просто біда.
Оця гвинтівка піде. Вортик згаляв попереду. Він, до речі, на нашу турель нападає. Тут наші паладіни б'ються з ним. Треба їх підтримати. Ну, в мене бафів немає ніяких, а може мітку хіба що на ньому поставити. Це якийсь головний, судячи з усього. Стріляю по ньому. Ще мітка пішла, ще ману п'ю. Ну і на мапі тут човник якийсь, боже, Скадовськ. Просто Скадовськ. На мапі почалося щось надзвичайне. Наших всіх положили. Але турелі активні. Тут ще треба цього знищити. Турелі працюють. Ще наступний вортик згаляв попереду. Але наших всіх замочили. У мене тепер підкріплення не буде. Ну, власне, мені і не треба, тому що я люблю грати соло. Давайте тут стрибок. Тут ще якісь скарби лежать. Наступний вортик згаляв починає лагати. Надзвичайним чином кидаю дві гранати. П'ю одразу ману. Тут ще двоє супротивників. Тут міточку, напевно, ще гранату. Цей готовий, цей причесаний. Хтось з наших проривається, судячи з усього, активує там тунелі, турелі. Зараз ми його знищимо. Стріляю в режимі снайпера. Ще на мене біжить прямо негідник. Добре, мітка пішла, стріляю по вортик з галяфу. Зараз мені прилетить. Ніщо, ми ще дві гранати дамо. Нема мани. Мана пішла. Пробую вистрибнути. Йому трішечки лишилося. Готовий. Там ще попереду, слухайте, тут така дійсно потужна бійка в нас. У мене чомусь враження, що я пропустив одну турель і іду не по сюжету. Мене вбивають просто. Я відступаю трішечки. Трошки перегрупуюся. Тут ще один негідник. Причому він влучив по мені. Треба видихнути. Знаєте, коли така бійка відбувається. Тут ще треба турель. Вона нормальна. Тут наші. Давайте, хлопці, зараз будемо їх мочити. Мітку ставлю. Гремлін лягає. Вортик згаляв. Нічого не може зробити. Трошки асоціації з Half-Life викликається ситуація. Їх двоє тут. Небезпечно достатньо. А ми протиснемо. А чому не працює? Працює, спрацювало. Додатковий щит. Ще така штука пішла. Ще дві гранати. Ще... Мана нема. А, мана на кулдауні. Давайте стріляю. Давай з такого режиму, напевно. А нема мани в мене, щоб стріляти з будь-якого режиму. Погано, що мана на кулдауні. Тут треба перегрупуватися. Хлопці, давайте, вперед. Трошки обійдемо його і цей. Все буде добре. Добре, що вони не нищать наші тунелі. Турелі. Так, наступний галіаф, в мене трошки мани з'явилося, що я буст прожимаю, що я прожимаю ману, що дві гранати йому прямо в пащеку. Він стріляє, щось пробує здійснити, якийсь непотріб, але йому кінець зараз буде. Потужний, що сказати, дуже потужний. З контрола трошки постріляти, цей готовий. Наступному накидати з дальньої дистанції, зношу щит. Ще міточку на нього, будь ласка. Ще хілка пішла, і на мене нападають вже дуже сильно. Ману не можу пити, треба відступити. Відступитися. Оп. Перегрупувався. Да, тут вже складніше. Тут можна відлетіти насправді. Якщо поспішати. Що по мані? 5 є в мене. Чому вона не пилася? Не знаю. Може я не ту кнопку жав. Цей готовий. Нормально затусувалося, а? Що ти, Пердінгтон? Всіх замочили? Тут же гадота якась літає. Гранату на неї. Давайте, джентльмени, причешемо її. Я не можу влучити, кричить Ентоні. Ентоні, вона застрягла, тому що в текстурах. Вона готова. А, все? Ну, завдання, судячи з усього, виконано. Ну, круто, круто. Гра одноманітна, там нічого, все однакове. Хто це казав, а? А ще й, подивіться, скриня з надзвичайними речами. Гра одноманітна, офігенно просто зроблено, супер фантастика. Величезні монстри тут, сцена навіть. Ну, я не сперечаюся, сцена трошечки така каструбата, власне, як і сама гра, як шутерна складова цієї гри, трішечки вона каструбата дійсно, але нормально, слухайте. Хочу на Скадовськ. Опа, під Скадовськ. І тут ще щось. На Скадовськ залізти не можна. Я думаю, на Скадовську ми біля Скадовську закінчимо нашу серію. І в наступної серії
Продовжимо Hellgate London. Мені дуже подобається, дуже прикольно. Тут можна було. А, треба було ракетами, напевно, сандалити ще по Галіафу, щоб його підпалювати. Не знаю, все впорався цією гвинтівкою, вона тому що дуже в мене хороша. Речей понабирав білих, на жаль. І наступною серією Фалія Наливайко, яка набила вже половину 14-го левела, продовжить свою тусовку. Ось, і ми звільнимо Лондон від демонів, я думаю. Дякую за увагу, тримайтеся купи і побачимося далі на каналі Космічної Макаки.